Повітряно-космічні сили Росії отримали свіжу поставку багатоцільових винищувачів Су-35С. Про це повідомляє офіційний канал Об'єднаної авіаційної корпорації в Телеграм. Нова партія винищувачів була виготовлена на авіаційному заводі у Комсомольськнайморі, де розташовані ключові виробничі потужності для виготовлення сучасних винищувачів. Виробник стверджує, що ця поставка Су-35С буде останньою у цьому році. Вже в грудні планується передача ще одного партії винищувачів Су 57. Інформація про кількість літаків в контракті не розголошується, але зі зображень видно, що поставлено два літаки. Перед передачею винищувачі пройшли повний цикл випробувань та виконали тестові польоти для підтвердження вказаних характеристик та належної функціональності бортових систем. За цей рік об'єднана авіаційна корпорація постачила приблизно 12 винищувачів Су- 35 С для повітряно-космічних сил Росії у п'ятьох партіях, які вже вступили на службу. Крім власних потреб, винищувач Су, 35 пропонується для експорту. Так, у 2015 році Китай уклав контракт на закупівлю 24 таких літаків за 2,5 мільярди доларів США. Перші чотири літаки Китай отримав у грудні 2016 року. Далі в 2017 році отримано ще десятьох літаків.